Ребят, как проходит подготовка к конкурсу и что самое сложное? Вот готовимся, гуляем по Крещатику. На самом деле мы практически целыми днями в МВЦ. У нас буквально есть полчаса, чтобы приехать вот сегодня вместе с нами поддержать открытие Евровиллэдж, а потом мы снова на репетициях. У нас репетиции разного рода бывают. Это вычитка сценариев, это как сегодня мы ходим по сцене, выбираем, где свет стоит правильно. У нас есть номера, которые мы готовим. Что самое сложное? Это не надо есть друг другу за эти дни, мне кажется. И не опаздывать на репетиции. Да, это ко мне. Ні, ну, взагалі, якщо чесно, то труднощів багато, тому що ми коли вичитуємо сценарій, то в нас є чіткий таймінг, скільки це має тривати по секундах. І там не то, що плюс-мінус хвилина, наприклад, як може бути там нас в українському ефірі. Ну, затримався ефір на півтори години, як там стояв в програмі на півтори години раніше, затримався трохи. Ну, нічого поганого. Знімай новини. А тут все інакше. Тобто, в нас, якщо у нас стоїть 30 секунд, то має бути 30 секунд. Не 29, якщо не 31. 33 секунди, давайте три слова викреслимо. І от кожний фрагмент сценарію от вичитується під секундомер, щоб все було відповідало тій кількості часу, яка закладена в сценарій. Це просто вперше досвід співпраці з іноземними цими хлопцями, які влаштовують Євробачення. Да. І якщо чесно, мені поки що складно уявити, тому що інтонація в нас зараз одна. Мало яка ситуація може трапитися, коли ти стоїш на сцені. Емоції інші. І як це буде, складно уявити поки що. Найскладніше, я думаю, для всіх нас зараз переключитися на англійську мову, тому що для багатьох це досі сюрприз. Все Євробачення буде вестися англійською мовою, деякі речі будуть вестися французькою мовою. І тут потрібно, по-перше, почувати себе абсолютно спокійно на сцені, комфортно, навіть якщо відбувається якась річ, тому що це все-таки прямий ефір. Хто з вас знає французьку мову? Ну, я prétend la bonjour, comment ça va? Je m'appelle Sacha, je m'appelle Vova. Chaque chanson du jour. Насправді можемо привідкрити таємницю, що окрім англійської, трошечки французької, ми точно почуємо шведську. Польську. Українську, само собою. Польську. Польська, тобто, з десяток, я думаю, за весь період. Болгарська, за весь період Євробачення, за всі три шоу, десь з десяток мов точно буде в ефірі. Ми якраз зараз займаємося тим, що вчимо, як буде сказати доброго вечора різними мовами світу. День народження був нещодавно, ми йому атлас подарували, або він столиці вивчив. Я хлопцям реально дуже вдячний за те, бо в мене ніколи не було такого приємного подарунку атлас. Дуже потрібна річ. Ніколи не дарував день народження атлас. Що дарували? Квартиру, машину, годину. Атлас ніхто нікому не дарував. Скільки ви спите? Скільки от у вас? Ну, 6 годин, мабуть, в середньому, так, 6 годин. Але від 4 до 8. Якщо говорити там про мене, я думаю, що хлопці так само, ми стараємося навпаки відмовити собі десь більше в розвагах там, або піти кудись з друзями, чи сказати сім'ї до побачення на добраніч, але все ж таки виспатися, тому що коли ти спиш 3-4 години, то потім ця англійська мова для тебе, що іспанська, що французька, що воно все однакове. Так, насправді, щовечора відбуваються вечірки, що в Євроклубі, що якісь тематичні, і всі кличуть, приїжджайте, зайдіть хоча б на 5 хвилин. А ти розумієш, ти зайдеш туди на 5 хвилин, туди на 5 хвилин. І все, наступний день пропав. Тому доводиться їхати спати. До речі, тебе це ні разу не зупиняло. Ти обов'язково це розказувати. Тимур постійно приходить зранку, я кажу, де ти був? Ой, ми вчора поїхали на вечірку. А потім що? Коли ти встигаєш взагалі? Я не розумію, хто тобі телефонує? А в Тимура, в нього телефонна книжка, це суцільний якийсь атлас, якщо чесно. Євробачення. Євробачення, так. Він так заходить, і в нього там Австралія, і зараз телефонує Польща. Сербія на проводі. Алло! Скажу більше, сама атмосфера Євробачення, тому що для мене це вперше, коли ми побачили, коли всі делегації вже приїхали, це неймовірне відчуття, тому що це такий симбіоз різних націй, це карнавал, люди спілкуються, у всіх класний настрій, всі сміються, навіть всі технічні, там сотні тисяч людей, це по суті там датчани, шведи, данці, британці, бельгійці, німці, і вони між собою, це надзвичайно класне відчуття, я думаю, що ця атмосфера абсолютно передасть всім, хто зараз у Києві знаходиться. Поки що немає відчуття того, що це змагання, до речі, тому що в будь-якому випадку... Ну, лише з понеділка всі згадають, що Євробачення країн то 42, а пройдуть насправді не так багато. І змагання, воно поки що не почалося. Які у вас відчуття від Євробачення? Ви не усталі, не жалієте, або що? От найцікавіше те, що... Я знаю, що в Тимура була мечта, всі ми давно знаємо. Я єдине скажу, що... У мене є мрія. Ми думали, це у Наташі є мрія, але це в Тимура є мрія. Це не той канал. Я тобі скажу чесно, не стомилися. Єдине, що я скажу про себе, я мріяв, що поруч зі мною буде дві
блондинка і брюнетка, і ми будемо вести Євробачення, і ми будемо разом місяць. Це в Австрії. Там тобі блондинка і брюнетка в одній особі. І звання Кончіта Вурст. Насправді, не дивлячись на те, що ми дуже мало спимо зараз, і дуже насичені, буквально там по хвилину розписані кожні дні, тому що там і на примірку треба заскочити, і поїхати там взуття приміряти, а потім там цілий день вичитка сценарію, ввечері репетиція, заскочити на відкриття Євровілич, і так далі, просто все розписано. Тим не менше, мабуть, ось ця енергетика самого фестивалю, самого конкурсу заряджає таким чином, що ти прокидаєшся, ти розумієш, та наче виспався, і погнали. Клас.